Україна стоїть перед кількома серйозними загрозами – економіці, незалежності та територіальній цілісності. Так вважають вітчизняні та закордонні фінансисти та політики, які зібрались у Києві на екстрений економічний саміт. Українці мають жахнутися від стану, який потрапила країна, прогаявши понад 20 років незалежності, і взятися до негайного розв'язання численних економічних проблем. Адже сильна економіка дозволяє мати і сильну армію. Політики, які провели успішні реформи у своїх країнах, радять створити невеликий, але з високими зарплатами уряд. Знайти для цього уряду людей, які не побояться саджати крадіїв, лібералізувати бізнес та політично прикривати ці кроки. Змінити податки та спростити закони, зокрема, заради внутрішніх інвесторів та бізнесменів. Питайте у людей бізнесу, що їх зводить з розуму, що найгірше робить держава, що їх дратує, та ви правляєте. Це аніскільки не коштує, це лише організація. Вам потрібно менше бюрократії, зрозумілі закони та низькі податки. Так, по цій дорозі ви можете совершити ошибки. Але краще совершити ошибки, робити це во благо своєї родини, а не свого кармана, чим не совершити ошибок і взагалі не досягти такого результату.